Англійська мова як друга вже з дитинства. За 2 роки вихованці Первомайського центру дитячого розвитку навчилися розмовляти англійською, а допомогли їм у цьому їхні викладачки, які ризикнули взяти участь у освітньому інноваційному проєкті двомовної групи. Двомовна група у нас розпочинається вже з роздягальні. Коли попадаєш сюди, вже одразу зрозуміло, що ми йдемо до наших маленьких англічан. Відкриваються двері, і ми в іншій країні. Стіни, що говорять, дошка, атрибутика і навіть телефонна будка. Все тут в англійському стилі та англійською мовою. Дітвора вітається з нами теж англійською. Good morning to you. Це результат роботи англічанок, які взяли участь в інноваційному проєкті двомовної групи. Катерина Зазулинська 2 роки, як працює тут. Думала тимчасово та зачепило надовго. Я йшла тільки на нетривалий час підтримати проєкт, а потім батьки вже додали натхнення, щоб працювати. Батьки, діти, робота з ними так захопили, що сьогодні Катерина вже й не уявляє свого життя без них. Намагається передати все, що знає сама. Причому робить це легко, просто граючись. І головне в ігровій формі посміхатися і не соромитися нічого. Лазити, отже, лазимо разом. Співаємо, співаємо разом. Граємо, граємо всі разом. Діти віддячують своєю любов'ю та знаннями. Мені інтересно, що можна вчити англійські букви та вивчати англійський язик. Ми вчили фрукти, овочі і животних. Угу. Ти вдома розповідаєш про те, що ти тут вивчила? Так. Да. А ну розкажи, що ти вдома говориш, як ти з батьками спілкуєшся? Я спілкуюся з батьками англійською мовою, з продуктами. Директорка центру Світлана Кучмій сама в захваті. Гордиться досягненнями групи і результатами проєкту. Хоч коли починали, каже, дуже хвилювалися і навіть сумнівалися. Ми хвилювались, коли відкривали. Я дуже багато спілкувалася з батьками, чи підтримують вони, чи підуть на це. А зараз розумію, ми все зробили вірно. Воно того коштує. Діти на сьогоднішній день мають дуже гарні знання. І батьки задоволені, діти задоволені. Я маю думку, що на майбутнє їм це дуже пригодиться. Формат освітнього проєкту єдиний на Миколаївщині, підтриманий Інститутом удосконалення, управлінням освіти та методичним кабінетом. А саме головне – безкоштовний для батьків. В цьому році експериментальна група випускається. Адміністрація сподівається на продовження проєкту та чекає на нових маленьких англічан. Наталія Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву».